7 на годинниках. Час поговорити про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Російські найманці минулої доби тричі порушили режим тиші на Донбасі. Із ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї гатили по оборонцях Мар'їнки, Широкіного та Павлополя. У лавах Збройних сил без втрат. День жалоби за загиблими в Одесі напередодні був в Україні. Кількість жертв після пожежі в тамтешньому коледжі зросла до 10 людей. Зниклими безвісти вважають 6. У лікарнях залишаються 9 постраждалих. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук доручив звільнити з посад начальника управління служби надзвичайних ситуацій в Одеській області Віктора Федорчака та керівника обласного департаменту освіти Олександра Лунчака. А ще за дорученням президента уряд до 10 січня проведе перевірку систем протипожежної безпеки усіх українських навчальних закладів, лікарень та торгових центрів. У мене немає повноважень вас особисто звільняти, Віктор Васильовичу, але я вам раджу написати заяву особисто. 4-та публічна резонансна пожежа в області за останні 3 роки – це несумісний результат роботи з продовженням вами виконання обов'язків як керівника. Якщо по вас не буде прийнято кадрове рішення, я буду ініціювати кадрове рішення на більш високому рівні, на рівні міністерства або на рівні керівництва ДСНС. Нічого особистого, просто система в Одеській області працює жахливо неефективно. Сьогодні у Парижі відбудеться саміт Нормандської четвірки. У ньому візьмуть участь лідери України, Німеччини, Франції та Росії. 4 складові української позиції назвав міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. За його словами, йдеться про повне і постійне припинення вогню, наш контроль над кордоном єдиної неподільної держави, роззброєння і виведення незаконних збройних формувань та місцеві вибори за українським законодавством. Пристайко додав, це позиція офіційного Києва і не має значення за спільним столом переговорів чи тет-а-тет. Саміт четвірки лідерів у Парижі має розпочатися о 17:00 за Києвом. До того заплановані ще двосторонні зустрічі. Олена Абрамович розповість докладніше. Париж перед нормандським самітом паралізований протестами. Страйкують працівники громадського транспорту. Затори на сотні кілометрів. Володимира Зеленського в Єлисейському палаці очікують за годину до початку засідання четвірки. На 15-ту. Він має спершу поговорити віч-навіч із французьким президентом. І, як пишуть у західних ЗМІ, спробувати заручитися підтримкою. Останні події на Заході показують, що Україна майже не має справжніх друзів. Макрон назвав НАТО мертвими мізками і воліє нормалізувати відносини з Росією. Канцлерка твердо дотримується плану будівництва газогону «Північний потік-2», який залишить Україну без прибутків за транзит російського газу. Ні Меркель, ні Макрон до початку саміту нічого не коментують, щоб не нашкодити зустрічі, про яку так довго не могли домовитися. Востаннє саміт четвірки був 3 роки тому. Тоді Францію представляв Франсуа Оланд, а Україну – Петро Порошенко. Еммануель Макрон рішуче налаштований припинити війну на Донбасі, пишуть французькі оглядачі. А євродепутати тим часом закликали його та Ангелу Меркель не забувати про полонених. Хочемо наголосити на важливості розвинути успіх у питанні обміну бранцями. Зважаючи на вашу роль у мирних перемовах, закликаємо вас вимагати якомога швидшого, безумовного і повного обміну полоненими. Обмін полоненими – першочергове питання і для Володимира Зеленського. Він і його помічники незадовго до саміту виклали західним медіа позицію української сторони. Другим пріоритетом є припинення вогню. Що ж до виборів на непідконтрольних Україні територіях, то на них президент погодиться тільки за певних умов. Перед виборами необхідне повне розведення, цілковите роззброєння незаконних формувань. Немає значення, якого виду, з якої групи, в якому однострою і з якою зброєю. Виконання цих 3 пунктів дасть розуміння, що ми хочемо закінчити війну. Водночас Володимир Зеленський визнав, ілюзії, що ця зустріч дозволить швидко завершити війну, немає. Тим часом Папа Римський закликав у неділю всіх вірян помолитися разом за те, щоб Нормандська четвірка досягла очікуваного результату.
Я супроводжуватиму цю зустріч палкою молитвою, бо там потрібен мир. І я запрошую вас зробити те саме, щоб ця ініціатива політичного діалогу вінчалася плодами миру, які будуть справедливими для цієї території та її населення. На переговори Єлисейський палац відвів 3 години. Якщо зустріч не затягнеться надовше, як це було раніше, то вже о 20-й за Києвом у понеділок Володимир Зеленський дасть у Парижі прес-конференцію за її результатами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». І напередодні нормандського саміту на Майдані відбулася акція «Червоні лінії для Зеленського». Її влаштували на заклик 3 парламентських фракцій. Що це за червоні лінії, розкаже Ірина Баглай. Вечір розпочинається із хвилини мовчання за загиблими в пожежі в Одесі та вбитим напередодні на сході українським військовим. Серед тих, хто прийшов на Майдан, і донеччанка Катерина. Із рідного міста дівчина вимушено виїхала 2015-го, коли його вже захопили бойовики. Подібні акції під українськими прапорами проводили і в Донецьку навесні 2014-го, згадує Катерина. Але для її брата вони скінчилися підвалом. У нас мільйон переселенців, вони не просто так біжали. Вони біжали від руського миру. Якщо цьому руському миру дати більше повноважень, ну це буде катастрофа для України. Тож, почувши один зі сценаріїв та інструментів регулювання конфлікту на Донбасі, дівчина прийшла на віче червоних ліній, щоб висловити свої застереження. Тому що сіру зону буде контролювати і наші захисники Нацгвардія, ну і та народна міліція. Яке взагалі право вони можуть щось робити на цій землі? Для інших ознакою міцності домовленостей із супротивником є фронтові зведення. Мої простороги – це, напевно, що результати мінських домовленостей, які вже були. Припинення вогню, гарантії якого повинні були виконуватися, це не працює. Зі сцени лунають уточнення. Акція не протест, а радше підтримка президентові, який їде на нормандський саміт. Учасники окреслили 5 червоних ліній у своїй заяві. Це недопущення федералізації України, незворотній європейський та євроатлантичний курс. Що ж до виборів на окупованих територіях, то їх мають провести лише після роззброєння незаконних військових формувань та встановлення контролю над кордоном. І нарешті від президента вимагали не допустити припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Ірина Баглай, Вадим Сивередонов, телеканал «Інтер». До 4 зросла кількість загиблих внаслідок стрілянини у Мексиці. Нагадаю, інцидент стався напередодні у столиці поблизу одного із житлових будинків неподалік президентської резиденції. Чоловікові, який намагався справити нужду на подвір'ї, зробили зауваження мешканці будинку. Той у відповідь відкрив вогонь. Поліція, що прибула на місце, ліквідувала стрільця. Канада допомагає Британії відбивати передвиборчі кібератаки. Йдеться про співробітництво у рамках розвідувального альянсу Five Eyes у перекладі «П'ять очей». До альянсу, окрім Канади і Британії, входять США, Австралія та Нова Зеландія. Канадські спецслужби, які відповідають за радіоелектронну розвідку, криптографію та захист урядових інформаційних комунікаційних мереж, регулярно обмінюються з британцями зібраними даними. Нагадаю, позачергові вибори до парламенту Великої Британії відбудуться 12 грудня. Сотні волонтерів різних національностей очистили від сміття русло річки Римак. Вона протікає на заході Перу та постачає воду понад 9 мільйонам людей, переважно мешканцям столиці. Загалом волонтери зібрали понад тонну сміття, левову частину якого виловили з русла. У відомстві кажуть, у такий спосіб хочуть об'єднати людей різних національностей для боротьби з екологічними проблемами. На кліматичній конференції в Мадриді представили гігантську інсталяцію «Капсули забруднення». Велетенський тент розділили на 5 частин. Вони символізують 5 найбільших та найбрудніших міст світу. Серед них, зокрема, Пекін, Делі та Лондон. У кожній частині за допомогою технічних засобів відвідувачам показано рівень забруднення. Поруч відбулися кілька акцій. Напівоголені активісти протестували проти шкідливих викидів в атмосферу. А активісти з Бразилії намагалися привернути увагу до видобутку нафти в їхній країні.
10 тисяч лампочок та понад 2 кілометри шовку. У Талліні триває фестиваль гігантських китайських ліхтариків. Персонажі казок Піднебесної ожили на співочому полі столиці Естонії. Усього там 30 велетенських інсталяцій. Серед них родини гігантських шовкових пандочок, електричні самураї та 40-метровий дракон. Освітлюватимуть Таллін велетенськими ліхтарями до 12 січня. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 8:00.